Робот-пес Айбо повернувся. У Японії стартував продаж роботизованого собаки зі штучним інтелектом. Айбо випускали і раніше, але через низьку прибутковість проєкту припинили його виробництво. Тепер випуск відновили. Собаку оснастили новими технологіями. Що вміє чотирилапий робот – дивіться далі. Це пес-робот Айбо. Айбо – японський варіант прізвиська «дружок». Також слово перекладається як «турбота» та «прихильність». Собака, оснащений штучним інтелектом. Він уміє гавкати, дає лапу. Також може вивчити нові команди. Крім того, Айбо подобається, коли його гладять по спині, голові та шиї. Робот оснащений двома камерами. Завдяки їм він відрізняє своїх господарів від сторонніх людей. Щоб зробити усе це можливим, у робота вмонтували 20 сенсорів. За розміром Айбо, як звичайне цуценя. Він досить важкий. Хочу пограти з ним у м'яча. Розробники кажуть, завдяки здатності робота до навчання в нього може з'явитися власний характер. Коштує такий песик майже $2000. Поки що чотирилапого робота можна придбати тільки в Японії. Ми лише на самому початку, потроху займатимемося розробкою інших роботів. Вже хочемо показати їх вам. Айбо випускали вже раніше. Перша його версія з'явилася 19 років тому. Собак продавали до 2006-го. Розробку призупинили для компанії. Виробництво було невигідним. Минуло 12 років і попит на роботів знову з'явився. Ще до того, як Айбо почали продавати, люди ставали за ним у чергу. Сергій Куляс, Анастасія Лобега. Новини на першому.